нашому діловому міжнародна економіка проект про головні події тижня у світовій економіці. З вами Катерина Котенкова. Починаємо. Венесуела оговтується від тривалого блекауту. Поступово відновлюють роботу місцеві крамниці. Поки не було світла, ціни на товари першої необхідності зросли на 1000%. Деякі продавці відпускали продукти лише за долари США. Єдиним порятунком від голоду для місцевих жителів стали фруктові та овочеві ринки. Поки магазини та супермаркети без електропостачання простоювали та викидали зіпсовані товари, базарні торговці зірвали великий куш. За умов тотальної кризи ціни злетіли до нечуваних цифр. Найкмітливіші торговці відмовлялися приймати місцеву валюту – болівари, беручи лише долари США. Ми не могли нічого купити у вуличних продавців, тому що вони просили американську валюту. А ті, хто дозволяв платити місцевими грошима, піднімали ціну ледь не вдесятеро. Тому ми вирішили почекати, поки ситуація владнається. Між тим, самі продавці кажуть, через безвихідь іноді доводилося вдаватися до бартеру. В пошуках шматка хліба люди ладні були обмінювати одні товари на інші. Люди несли з дому все, що мали, бо треба було якось виживати. Хтось міняв борошно на кілограм помідорів чи цибулі. Треба було якось поступатися одне одному. Масштабний блекаут стався у Венесуелі 7 березня. Причина – аварія на найбільшій в країні гідроелектростанції. Незалежні експерти вважають, це сталося через застарілу інфраструктуру та зіпсоване обладнання. Натомість офіційний Каракас в особі президента Ніколаса Мадуро переконаний, відімкнення відживлення сталося за активної участі американських хакерів, які зумисно вивели ГЕС з ладу. А от у Чилі електрику видобувають усіма можливими способами, в тому числі за допомогою води. На хвостовій греблі одного з мідяних рудників спорудили острів із сонячних панелей. В чому секрет технології? Розкажемо за мить. У Чилі експериментують із методами безвідходного виробництва. На одному з відстійників, де зберігається відпрацьована вода, встановили острів із сонячних панелей. 256 штук з'єднані між собою та прив'язані до дна заради більшої стійкості, особливо у вітряну погоду. Воду пускають по каналу завдовжки 57 кілометрів, де використовують повторно в промисловості. Потужність однієї такої саморобної станції становить 86 кВт. Це чудова альтернатива як для виробітку енергії, так і для ефективнішого використання води. Ця станція не лише виробляє електроенергію, а й блокує прямі сонячні промені, а відтак зберігає воду від випаровування. Саме на цій шахті це питання вельми актуально. Адже поруч з одного боку високогірне виробництво, а з іншого – щільно заселений Сантьяго. Показники на цій тестовій станції дуже хороші. Сподіваюся, невдовзі нам вдасться зробити щось подібне і на інших хвостових греблях. Чимало гірничо-видобувних компаній у Чилі шукають способів збільшити ефективність виробництва, а видатки і споживання води навпаки зменшити. З найпопулярніших альтернативних методів – використання сонячної енергії та опріснення морської води. Британським фермерам бракує робочої сили. Щороку на сезонні роботи сюди приїздило до 80 тисяч працівників із Євросоюзу. Та через перспективу Брекзиту більшість із них більше не прагнуть обробляти англійські поля. Подробиці за мить. Цю ферму з вирощування спаржі організували у 1925-му. Майже 100 років потому господарство веде правнук засновника Кріс Чін. Але нині підприємство опинилося на межі банкрутства. Все через брак робочої сили. Сезонна робота надзвичайно важлива в сільському господарстві. Все, що ви тут бачите, робітники збирають, сортують та пакують голіруч. Британська спаржа давно заробила собі репутацію однієї з найкращих у світі. Та за обставин, що склалися, її нікому збирати. Адже на тлі перспектив Брекзиту сезонні робочі не квапляться повертатися до Туманного Альбіону. Замість Великої Британії у тренді – Німеччина та Нідерланди. Через незрозумілу ситуацію навколо Брекзиту люди не знають, чи знайдуть тут нову роботу, чи дозволять їм тут довго залишатися і які в них перспективи на майбутнє. У січні власник ферми подав заявку на робочих для висаджування спаржі. 20% не приїхали. Каже, якщо тенденція збережеться, це загрожує великими збитками. Нам бракує п'ятої частини кадрів. І зараз ми опинилися в такій ситуації, коли треба імпортувати чи то трудовий ресурс, чи то саму спаржу.
Брак робочої сили – близько 10 тисяч робочих місць. Британські аграрії особливо гостро відчувають останні два сезони. Щоб стимулювати приплив кадрів, фермерські господарства підняли зарплати і почали виплачувати бонуси. Деякі пропонують навіть безкоштовне проживання та компенсації за авіапереліт. Тим часом британський уряд запустив пілотну програму залучення до роботи людей з-за кордону. Наразі домовлено про 2,5 тисячі працівників з України, Росії та Молдови. Нехай краще іржавіють. У Єгипті громадяни розгорнули масову кампанію проти купівлі нових автомобілів. У такий спосіб намагаються знизити ціни, які, на думку споживачів, штучно завищені. Соціальну кампанію «Нехай іржавіють» запустили кілька років тому. Відтоді обсяги продажу автомобілів у Єгипті різко скоротилися. Активісти вже звітують про перші успіхи. Середня вартість машини знизилася на близько 2 тисячі доларів. Автомобілі подорожчали без об'єктивних на те причин. У людей, навіть тих, яких вважають середнім класом, здебільшого немає можливості придбати собі транспортний засіб. Ціни взагалі не відповідають параметрам товару. Україні з населенням у понад 98 мільйонів автомобілі має лише незначна частка людей. Усе через надто високі ціни. Найпопулярніші моделі на місцевому ринку стартують від 11 тисяч доларів, а це майже в 10 разів більше середньорічної зарплати пересічного держслужбовця. Ті отримують на місяць менше 200 доларів. Попиту на автомобілі немає. Ані на нові, ані на вживані. І я маю на увазі не лише власну крамницю, а ситуацію по країні в цілому. В місяць ми можемо продати 1-2 автівки, і це вважається успіхом. Натомість інші вже встигли назбирати кошти на власне авто та готові вирушати до автосалонів. Кампанія «Нехай іржавіють» дещо мене стривожила. Я не вірила, що різниця в ціні настільки велика. Але порівнявши цінники, збагнула, що час купувати машину. Ціни – якраз те, що треба. Економічна стагнація почалася в Єгипті наприкінці 2016-го, коли влада вирішила послабити контроль за курсом валют і пустила єгипетський фунт у вільне плавання. А разом із тим знизила державні видатки заради скорочення бюджетного дефіциту. Внаслідок цієї політики вартість поїздок зросла, а економічний тиск на громадян посилився. Південноафриканські фермери потерпають від посухи. Найбільше ті, що розводять страусів. Кажуть, якщо найближчим часом не буде дощів, запасів води вистачить найбільше як на 2 місяці. Голови підняті догори, а дзьоби розкриті. Так страуси намагаються охолодити власні тіла. В південноафриканському місті Оутсхорн, де проживає найбільша популяція страусів у світі, птахи потерпають від посухи. Опадів тут не було вже тривалий час. Це найсильніша посуха за останні 300 років. За таких умов розводити страусів дуже важко. Немає ані їжі, ані води. А водосховища, з яких ми беремо воду, заповнені на кілька відсотків. Деякі поля востаннє зрошували ще у 2017-му. Дивно, як там досі ще залишилась трава. Аграрії кажуть, невдовзі їхній бізнес може зазнати серйозних збитків. Уже зараз вони привозять їжу та воду з сусідніх провінцій, а це додаткові витрати. Кількість людей в індустрії дедалі менша. Та й на забій ми відправляємо вдвічі менше птахів. Зазвичай продаємо на м'ясокомбінати до 240 тисяч страусів. А цього року ледве назбирається 120. За попередніми підрахунками, за 4 роки посухи лише в цьому місті фермери втратили до 70 мільйонів доларів. Регіон Кару – один з найбільших центрів із розведення страусів. Але це пустеля, і останні 5 років дощів тут було вкрай мало. Усі греблі, з яких ми брали воду для зрошування, пересохли. Міська влада вже наказала бурити свердловини. Та для фермерів це не означає полегшення, адже господарства отримують воду іригаційними каналами. Віднедавна в Оутсхорні запровадили обмеження на споживання води – 12 тисяч літрів на місяць для одного домогосподарства. Та й за такої економії запасів, якщо не піде дощ, вистачить лише до травня. Про інші важливі події в міжнародній економіці – далі в огляді. Євросоюз відмовиться від пальмової олії. Таке постановила Єврокомісія. Головна мета – зупинити вирубку тропічних лісів у Малайзії та Індонезії, де наразі активно звільняють простір для пальмових плантацій. Пальмову олію використовують для виробництва біопалива. Вже з 2023-го обсяги поступово скорочуватимуть, а в 2030-му повністю приберуть її з ужитку. Разом із тим, у постанові є деякі винятки. А саме, олію таки використовуватимуть, якщо вона буде отримана за рахунок зростання врожайності пальм, або якщо йдеться про невеликі фермерські господарства.
На тлі цих повідомлень ціна за літр сировини впала на більше як 3,5% – до $511 за тонну. Венесуела прагне за допомогою Росії оминути санкції США щодо продажу нафти. Як повідомляє Deutsche Welle, найближчим часом уряд Ніколаса Мадуро планує укласти угоду з російськими партнерами. А саме, Каракас продаватиме свою нафту, призначену для США, в низку країн, що не підпадають під американські обмеження. А вже звідти вуглеводні вільно курсуватимуть по всьому світу. Державний венесуельський нафтовий концерн має намір також відкрити офіс продажів у Москві та разом із росіянами займатися збутом. Вашингтон заборонив купувати нафту в Венесуелі, допоки там владі президент Ніколас Мадуро. Проти нього та його апарату також запроваджені економічні санкції. Китай і США проведуть консультації щодо економічної угоди. 28 березня до Пекіна прибудуть міністр фінансів США Стівен Мнучин і торговельний представник Роберт Лайтхайзер. Продовж двох днів обговорюватимуть з китайськими колегами спірні моменти. А вже на початку квітня до Вашингтона прибуде Сі Цзіньпін, ймовірно, для підписання договору. Разом із тим, кілька днів тому Дональд Трамп заявив, що не квапиться скасовувати імпортні мита, а переговори з Пекіном можуть затягнутися довше, ніж очікувалося. Торік США запровадили високі тарифи на широкий асортимент китайських товарів загальною сумою $200 мільярдів. Невдовзі там відповіли дзеркальними методами. На саміті G20 в Аргентині лідери домовились не піднімати мита ще більше, натомість анонсували нову торговельну угоду. Боїнг становить у літаках 737 новий світловий індикатор. Додаток зашиють у нове програмне забезпечення. Встановлений у кабіні пілотів, попереджувальний сигнал спрацьовуватиме у випадку порушення кутів атаки. Це один із ключових параметрів польоту, від якого залежить підйомна сила і швидкість. Через неправильне його читання програма показувала, що ніс літака треба опускати. В лайнері, який торік розбився в Індонезії, такого індикатора не було. За схожих обставин розбився пасажирський лайнер Боїнг 737 Макс в Ефіопії. По всьому світу тимчасово припинили польоти цієї моделі, а державна індонезійська авіакомпанія, перша зі світових перевізників, заявила, що розірве контракти з Боїнгом на поставку 49 повітряних суден. Масштабне злиття на ринку кіноіндустрії. Компанія Walt Disney, що раніше придбала франшизу «На зоряні війни», нині викупила частину активів кінокомпанії «21 століття Фокс», зокрема, на «Людей Ікс», «Аватар» і «Сімпсонів». А ще повністю перехопила контроль над дочірньою компанією «20 століття Фокс» і отримала контрольний пакет акцій одного зі стрімінгових сервісів. Загальна сума угоди – $71 мільярд. На 9% зросли в 2018 році доходи світової кіноіндустрії. Про це йдеться у щорічній доповіді Американської асоціації кінокомпаній. Загалом за рік кіношники заробили $97 мільярдів, із них більше половини – через стрімінгові сервіси. Цей сегмент ринку зріс на 16%. Додали більше процента обсяги продажів у кінотеатрах – до 41 мільярда. Найбільші ринки – США і Канада. Слідом за ними – Китай, Японія, Велика Британія та Південна Корея. Тож такими були головні події у світовій економіці за останні 7 днів. Зустрінемось дуже скоро на першому діловому. Хай щастить!